У нашому уряді відбувся скандал. Він виник після того, як в мережі опублікували аудіорозмови нібито прем'єра Олексія Гончарука, заступника голови Нацбанку Катерини Рожкової, міністра фінансів Оксани Маркарової і ще кілька, власне, людей це все робили, зокрема, і Дмитро Сологуб, і ще певна кількість людей, зокрема, і Тимофій Мілованов. Під час бесіди співрозмовники обговорювали курс долара в Україні і економічні питання перед зустрічю з главою держави Володимиром Зеленським. Гончарук давав поради, як подати усе президенту. Уся розмова російською мовою. Під час неї нібито прем'єр заявив, що у Зеленського є, цитую, дуже примітивне розуміння економічних процесів і пусте місце в голові. Крім того, від чоловіка, схожого голосом на пана Гончарука, прозвучала фраза «Я повний профан в економіці, юрист за освітою». Розмова могла бути записана на зустрічі в форматі «На каву», що відбулася 16 грудня 2019 року. Насправді це була така сесійна нарада стосовно різноманітних економічних тих процесів, які відбуваються в нашій державі. Після скандалу також з'явилася інформація про, ймовірно, заяву про відставку прем'єра, однак Кабмін згодом усе спростував, як і в «Слузі народу» про це сказали, що ні, Гончарук залишається. Про служба Кабміну немає інформації щодо справжності жодного аудіо чи відеозапису, що розповсюджується у мережі інтернету. Інформація щодо заяви про відставку прем'єра не відповідає дійсності. Наразі вже опубліковано три частини таких засобів. Мені сподобалася третя частина, де говориться про якогось Вову і якесь Олів'є. Власне, на новорічному столі в 2020 році. З нами наразі на зв'язку політичний експерт Михайло Чаплига. З ним обговоримо цю тему. Вітаємо вас. Доброго дня. Ну, дивіться, з цими плівками Гончарука, так, скандал роздувають потроху. Тим не менш, чи стане він причиною відставки прем'єра? Ну, точніше, всі казали, так, що нібито у Зеленського на столі є заяви про звільнення усіх представників таких можновладчих, так, на посадах, і що нібито є і Гончарука така заява про звільнення. Чи підпише таку Зеленський? Ну, дивіться, всі заяви написані, скажімо так, без дати або написані раніше, вони юридично, вони нікчемні. Відтак, мова може йти про, про якусь нову заяву. Чи була така нова заява написана вночі вчора, бо, наскільки я знаю, там мені дзвонили ще в 12-ї ночі вчора, і там горіло світло, і там був повний аншлаг. От. Чи була така заява написана, дуже важко сказати. Але наразі влада в цілому, тобто розуміння влади, це і адміністрація президента, це і Кабмін, і їхня фракція в парламенті. В цілому, наразі влада зараз виглядає, знаєте, як звір, який вкушений ігуаною. І тепер чим довше вони будуть тягнути, тим більше буде відбуватися зараження. І чим раніше вони відгризуть заражену кінцівку, тим їм вигідніше. З точки зору тих, хто є політичними опонентами влади, їм навпаки вигідно, щоб цей Кабмін далі знаходився на своєму місці, делегітимізував владу. Ну, так само, як, знаєте, коли знаходиться Яременко на посаді голови комітету профільного в закордонних справах, і фактично делегітимізує цей комітет і весь цілий напрямок. Так само і тут. Тому я думаю, що питання відставки досить актуальне. Інша справа, що навряд чи президент зробить це рефлексивно одразу після появи таких плівок, тому що тоді він буде в слабкій позиції, тобто йому треба якесь обґрунтування. Дивіться, Гончарук вже відреагував, власне, на ось ту подію, написав він у себе у Фейсбуці, що це така масштабна робота проти нього, власне, проти президентської команди, ну і загалом проти нової української влади. Я б ще додав, знаєте, що, можливо, Гончарук не піде, але точно стане слухнянішим. Кому це вигідно? Давайте про це. Чи вигідно це тим людям, які перебували там? Зокрема, можливо, це, я не хочу ні в кого тикати пальцем, тим більше ми не знаємо, чи є ці плівки достовірними. Так, але менше з тим, ось ті люди, які і говорили на ось цих плівках Гончарука, яких вже називають, їм вигідно це, ось такий витік інформації, чи ні? Я думаю, що ні. Це та група людей, яку узагальнюючи їх називають сарасята, хоча за великим рахунком це представники транснаціонального спекулятивного капіталу. Угу. Тобто це сарасята – це дуже вузько. От. І, власне, вони дійсно на сьогоднішній день захопили і фінансово-економічну політику, і Кабінет міністрів України, і в досить великій мірі представлені у фракції Зеленського. Проте є і інша група так званих внутрішніх
внутрішніх, я їх називаю індустріальна група внутрішня. От вони, звичайно, ну в принципі в Сполучених Штатах так само конфліктують. Тобто ті, хто представляють реальний сектор економіки, вони, як правило, орієнтуються на власну країну, і вони знаходяться у конфлікті з транснаціоналами, з спекулятивним капіталом, тими, хто представляє спекуляції на боргових там зобов'язаннях і так далі. От те саме і в нас, це є друга група, і плюс наклалася ще третя група. Це ну я б їх назвав група вічних, да, тобто вони при любій владі, але вони не є якимось, ну в них немає опертя на ті чи інші індустріально-промислові групи в Україні. І оці три групи між собою воюють, і я думаю, що тут більше вуха стрічать саме, як ну називаємо так, індустрія ФПГ наших, фінансово-промислових груп. Хто це таке? Хто це такі? Можете назвати хоча б одне ім'я із індустріальної групи? Одне ім'я і все, одне прізвище. Ну, це, ну так, у нас тут великих таємниць немає, це відомі олігархи, які мають виробництво. Це може бути Коломойський, це може бути Ахметов, це може бути будь-хто із решти, хто в кого є тут виробництво, і хто має доступ і до бюджетних грошей, і хто має власні ЗМІ, і хто має виробничі потужності. Тобто, ну, чи визначення олігархату. Ви чули, дивіться, чи буде далі щось ще розгортатися події? Тому що ми знаємо тільки три частини, дехто каже, що їх більше 10 ще, чогось такого, якоїсь бімби чекати далі? Скажіть, будь ласка, яка ще може бути бімба, коли... Ну, слухайте, якщо це не єдина частина, там далі, знаєте, по наростаючій може бути щось таке більше. Ну, знаєте, як в тому фільмі, тепер я від них чекаю електричного стільця. Мені важко уявити, я думаю, що можливо так, але мені вже важко уявити, що може бути більше. Фактично, за три частини повністю делегітимізована взагалі виконавча влада, повністю. Неважливо, підуть вони у відставку чи не підуть. Про повністю зруйновані міфи, на яких будувалася вся зелена ідеологія. Міфи про молодих, компетентних, ефективних, і так далі. Тобто, фактично, всі ці міфи рухнули. І рухнув міф про так званих сарасят, про те, що вони є ефективними, новими, освіченими і так далі. А виявилося, що вони не є технократи. Виявляється, що вони просто неосвічені профани. От і ну далі мені вже важко уявити, що може бути ще гірше. Таке життя, пане Михайло. Дякуємо вам. Михайло Чаплига, політичний експерт, був з нами на зв'язку.